Галю, ну, не дам. Галю, віддай. Багато не собі, багато собі набрала. Багато? Нормально. Що, давай, грай, давай. Ото, давай, отак. Я поставив, тепер ти став, давай. Так, а я отак. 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 О, бачиш, в доміно треба вміти грати ще. О, о, так. Давай свій. А в мене отак. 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 А от тепер дивись. Риба! Все. Сам ти риба. Доброго ранку, друзі. Ми продовжуємо програму «Новий день» на телеканалі «Миколаїв». І зараз будемо допомагати батькам першокласників майбутніх підготуватися до школи самим і дітлахів підготувати. Допомагає нам у цьому практичний психолог Ольга Алексєєнка. Доброго ранку. Вітаємо вас. Здравствуйте. Ми тут ваші такі іграшки тест цікаві. Проходимо. Тест проходимо. Хто виграв? Як ви думаєте, нам можна вже до першого класу йти? Можна, можна. Якщо до першого класу можна йти. Особливо Василію, тому що мужчини у нас завжди стаються дітьми. Так, обов'язково. Головне, що ми знаємо, що таке риба. А це вже немало. А скажіть, будь ласка, чи треба якось спеціально готувати дітей до школи, Оля? Так, звісно. Нужно подготавливать ребенка школу, потому что сейчас реалии жизни таковы, что не школа должна подстраиваться под ребенка, а ребенок подстраивается под школу. К сожалению, по-моему, так всегда было. На що батьки повинні звернути увагу, коли роздумують, віддавати цьогоріч дитину до першого класу чи не віддавати? Якісь, давайте, практичні, корисні поради нашим батькам. А я нагадую, що у нас працює телефон студії прямого ефіру 76-92-42. Ви можете також подзвонити і запитати те, що вас цікавить і турбує у нашої гості. В першу чергу, ребенок должен уміти писати вже, читати, считать и уметь логически и синтетически, как бы аналитически мыслить на свой Ничего возраст. Себе. Тут да. Доросли завжди с этим порой. Для этого как бы существуют тесты. Они обязательно при поступлении в школу психологи тестируют будущих первоклассников. Тесты делятся на вербальные и невербальные. Что это означает? По-русски. Вербальные тесты – это когда ребенок в основном отвечает, его проверяют, как бы так сказать, академические знания. Но больше показательные – это у нас невербальные тесты, потому что они позволяют выявить, насколько ребенок приспособен к жизни, приспособен к учебе в школе и насколько он может подстраиваться под ту ситуацию социальную, которая будет происходить у него в школе. И также невербальные тесты показывают зону ближайшего развития ребенка. А якщо щось дитина не вміє, чи читати, чи писати, чи висловлювати свої думки, що до школи не візьмуть? Ні, візьмуть, звісно. Але желательно родителям все-таки заблаговременно може протестуватися, проконсультуватися з психологами, логопедами, педагогами, що дитина вміє, що не вміє. І от за цей проміжок часу, який за літо, фактично у нас залишилось, і 3 місяці, і вони можуть якось більше підготувати дитина до школи. Вот многие дети пугаются идти первый раз в школу, потому что был детский садик, допустим, да, этому пришло, хотя, казалось бы, да, коллектив, но там одни, как бы, да, какие-то требования, да, а здесь совершенно другая мера ответственности и новый коллектив. Как родителям подготовить своего ребенка своим, что мы знаем, что, ну, не всегда человек пойдет к психологу, как настраивать детей? И взагалі, що відчувають діти, коли йдуть до школи? Это для них очень-очень большой стресс. И очень хорошо, когда ребенок прошел так называемую школу жизни садика. То есть он уже подготовлен к коллективу, и он уже умеет подстраиваться под какие-то правила, требования, дисциплину, да, и ему в школе будет все-таки легче адаптироваться. А родителям, вот такой, наверное, главный совет – быть терпеливыми, выслушивать своих детей и обращать внимание на то, что дети говорят. Кто-то там подрался, кто-то обиделся, там, кто-то не так сказал что-то, учительница поставила там плохую там отметочку, хотя в первом классе отметочки не ставят, но ставят какие-то цветочки, розочки, там, облачка. У нас тоже ставили. Сейчас не ставят отметки в первом классе. И это хорошо, потому что ребенка нужно поощрять вот каким-то другим способом, стимулировать. Какую бы он ошибочку ни сделал, все-таки нужно говорить, что молодец, но сегодня ты допустил маленькую ошибку, но завтра мы ее исправим. Но ты молодец, ты стараешься. То есть создается как бы основа успеха у ребенка.
А ось багато батьків дуже розчаровані, коли дітки не починають відразу писати навіть красиві палички, і починають на них кричати, висловлювати своє невдоволення. Это очень плохо, потому что это делать нельзя. Многие взрослые, да, когда они становятся взрослыми, забывают, что они были в дети. И они просто не могут понять, что ребенок действительно этого не умеет. Он не может еще прибавить 2 плюс 2. Куди ти лізеш? Ти що не бачиш, де та клітинка? Вот. Они не орієнтуються в пространстві. А это, понимаете, ошибки родителей. Не ребенка, а родителей. Це проблема батьків. Батьків. Давайте тобто, чим більше займатися з ребенком, тим більше буде хто. Тобто ми вкладаємо ці зернышки, які дадуть потім сходи в будущем. Отже, дітки навчаться, а чи повинні навчитися в першу чергу батьки, так, бути да. готовими? Давайте підготуємо і батьків, і щоб вони знали, як готувати малюків. Що ви запропонуєте? Які тести, які завдання? Хорошо, давайте почнемо. Ну, в первую очередь, мы, как бы тестируется ребенок, когда приходит к психологу, он рисует человека, да? Да. Нарисуйте человека. Без проблем. Вот Василь у нас еще... Давайте, у нас есть это фломастеры. Вам как, полный рост? Да, полный вас. Рост. Нам нужно нарисовать человека. Мужчину, женщину? Ну, человека. Человек? Да. Ну, пожалуйста. Кто в вашем понимании ну, человек? Я можем карикатуру нарисовать, можем рисовать. Так, пока Василь малює, у меня будет меньше завдания. Да, хорошо. Следующее вот такое очень информативный тест, это кубики коса так называемые. Они позволяют выявить у ребенка, как он может аналитически мыслить и составить из каких-то частей единое целое. Ребенку дается... 4 кубика, возьмите, Галина, 4 кубика. Кубики ось саме такі потрібно брати, чи можна будь-які? Взагалі, для професіональних психологів ці кубики підходять, але можна їх зробити самим. Взяти, заклеїти обикновенні пластмасові чи дерев'яні кубики білою і красною бумагою. Так. Я вам пред'являю картинку, і ви повинні мені зібрати от такий рисунок. Нічого собі! Це складне завдання. Бачиш, що першого класу ще далеко. Так. Це повинна завдання зробити дитина за якийсь період часу? Так, так, так. Засікається час, але ми зараз, мабуть, час засікати не будемо. Дякую вам. Здається, вийшло. Да, так, хорошо. Відпадає. Молодці. За який час повинна дитина зібрати ось таку фігуру? Це може бути від нескольких секунд до минути. Тобто, як дитина інтелектуально розвив. Дальше. У меня хоть средний уровень. Так. Теперь. Ну, дальше продолжается задание с 4 кубиками еще. Но мы возьмем посложнее задание. 9 кубиков. И предъявляется... Василию. Давай, давай, я молю. Это несложное задание. Нужно взять 9 кубиков и собрать вот такую картинку. Ничего себе. А для чего ось такие картинки собираются? А чтобы понять, как ребенок может составить... Целое из частей, как он может мыслить, знабиться, да, так, да. в житті. Як його робити? Давайте після. Давайте вот так вот. Нет, у вас все получается. Давайте помогу. Вот. Смотрите внимательно, где уголок должен быть красный. Вот так. О, слава Богу. Боже, які складні завдання. Це так над дітками знущаються. Над нашим. Ми залазили на стул, щоб ти розповідали віршик. Тепер бачиш, як це, Галю. А, біленький ще кубик. Так, да, правильно. Добре, що хоч не все втрачено зі мною. Так чи не так? От, от так. От так. Бідні діти, що їм доводиться переживати оце через школу, так? І батьки також разом із дітками пізнають щось нове і щось корисне і для себе, відкривають в собі нові таланти. Да, от. Бач. Я не очікувала від себе, але в мене вже дитина в 4-му класі. Все-таки чому-то навчились, ребенка. Ну що ж, я хочу сказати, що це складне завдання. І не просто його вирішити, правда? Да, а ви як психолог гадаєте? Некоторые дети достаточно быстро могут сделать это задание, но мы здесь попробовали только 2 варианта, а их много, так что дети постепенно задания усложняются, и они приходят к более высокому уровню задания. Дальше, давайте попробуем следующее, то же самое.
Нужно постараться. Кубики на місце. А ви мені поки розкажіть про завдання. Составить так називаємо пазли, да? Ну, це розрізані картинки, чорно-білі розрізані картинки, теж як ребенок може орієнтуватися в пространстві і составить образ, цілий образ, образ ідеального із частей. Давайте спробуємо. Соберіть цю картинку, пожалуйста. Так, а для чого мені? Я ж вже закінчила. А може це було неправильно. Зараз бачу, що людина вчилася, приходить на тести, це ЗНО. А виявляється, що там треба щось вгадувати, розумієш? Так, от, Василь, вчився. Допомагай мені. Що давай, це? Ну що ти, машинка? Що ти, ні, машину не бачиш? Я бачу, Господи, що машинку. Права я тобі не видам. Ну вон, дивися, ну що ти? Господи. Ще. Вон вперед. Полосу, бачу, полосу я зібрала. Господи, що це таке? Вот. Все-таки чувствується мужская рука, яка знає техніку. Так. Вот, молодцы, справились с заданием. Да я тогда могу вообще дальше. Справились с заданием. Хорошо. А теперь. Василий дорисовывает у нас. Да, что-то такое, да. Времени у меня мало. Это целая такая художественная работа. Беруй тебя, Василий. Сразу в институт. Я чесно признаюся, що я ж закінчив художній інститут. Это хорошо. По першому вищу. Ну, на перший курс. Да, тому та, ну вже правда, займаюся іншими справами, але як би намалювала твоя дитина? Моя дитина? Я тобі скажу, як би намалювала моя дитина. Ну, моя дитина б намалювала такого якого-небудь, я не знаю, там. Чоловічка. Дядьку. Там такого там якогось. Ну, ось там. Отакого дядьку. Каляку малювала. Хороший дядька, виходить. Намалювала там. О. Ну, в нього ж є добрий вчитель. Отакого якого-небудь дядьку там. О. Оля, про що свідчить дитячий малюнок? То, как ребенок чувствует себя, какая у него самооценка, завышенная или заниженная, как он контактирует с окружающими, как есть у него опора семейная, социальная или нет опоры социальной, присутствуют ли у ребенка в рисунке нарисованные все элементы человека. Вот Василий правильно, он нарисовал мужчину. Не, если хочешь, то можу у вас нарисовать. Розказуйте, ще, прокоментуйте, що повинно бути на дитячому малюнку обов'язково і про що це свідчить? Обов'язково повинні присутствувати голова, туловище, ноги, руки. Здесь... В якому віці? От, це ми готуємо першачки. Ні, ну першачки я розумію, але от різні люди від, в різному, ну як то кажуть, коли, знаєш, дітям може там бути, скільки видів школи, є певний розбіг у 6-7 років. Тобто, от 7 років вже 100%. 6-7 років. Значить, повинні присутствувати глаза, нос, рот, так, волоси, уши. А цей лисий. Ні, у нього шапка. Бачиш, це дуже хорошо, так. Тобто, повинні бути присутствувати признаки одежди, обуви. И должно быть присутствовать 5 пальцев. Это основные критерии, которые должны быть в рисунке человека. То есть правильно, если ребенок рисует, например, женщину, да, то рядом просят, или на другом листочке, или рядом просят нарисовать все-таки мужчину. То есть, но задание не уточняется. После того, как ребенок выполнил первый раз задание, если он все-таки отказывается рисовать мужчину, то это нужно разговаривать с родителями, или родителям стоит задуматься, почему он отказывается рисовать мужчину. Слушайте, цвет, разговор о цвете, такой вопрос. Здесь вопрос. Рисуется да. Простым карандашом. Ну понятно, здесь мы черно-белый рисунок делаем. Да, вообще, да. В принципе, если ребенок увлекается, скажем, темной группой цветов, черный, темно-синий, это из этого нужно выводить какую-то теорию по Фрейду? Нет, по Фрейду не надо выводить, Фрейд занимается психоанализом. Значит, здесь... Или ему просто нравится, потому что бывает, что мне, например... Смотрите, когда дается ребенку, да, всегда перед ребенком ставятся, вот у нас здесь фломастеры, но детям рекомендуется все-таки разукрашивать карандашами, чтобы мы развивали мелкую моторику и видели, как он нажимает на карандаш. То есть, есть ли штриховка, рвет ли бумагу или слабый нажим у ребенка на карандаш, да? Но здесь чувствуется профессиональный художник, здесь вы как штриховка... Рукомастер. Ну, долго учили нажимать на карандашик. Да, честно. То есть у ребенка должна быть вся цветовая палитра. Угу.
Да. Чем больше колеров он использует, тем лучше. А для этого папа должен очень часто точить карандаши. Да, это не нужно не забывать. Иначе будет ограничено. Ну что ж, с малюнком зрозуміло. Чим більше кольорів і дрібних різних деталей, тим краще. І ще якісь... Просто час спливає, хочеться побільше дізнатися. Ну, давайте попробуємо составити таку картинку. Вот я вам пред'являю несколько картинок. Пожалуйста, составьте їх в порядку. Первая, вторая, третья, четвертая. И расскажите мне, что здесь нарисовано. У вас багато картинок. Да, очень много. Выбрано на різні теми. Для батьків це дуже просте завдання. Можна з будь-якого журналу чи книжечки вырезать картиночки. А теперь смотри профессионально. Как было, скажем, как было в пьесе, да? Мама говорила ребенку не порти, не занимайся огнем, да, не бери огонь в руки. Ребеночек не послушался, загорелся огонечек. Дом загорелся, приехали пожарные, начали это самое, да, вот так точнее, начали поехали исправили, пожарные, молодец. Да, начали выручать. Это если в пьесе, да? А теперь попробуем режиссерскую трактовку. Пожарные ехали куда хотели, да? Ребенок посмотрел, что они едут, зажег, чтобы они к нему приехали в гости, да? Может, на пожарной машине работать? Дом загорелся, после чего мама сказала ребенок, в следующий раз, пожалуйста, не бери спички в руки. Вот это у нас режиссерская трактовка данного произведения. Я гадаю, что главное аргументировать, чтобы дитина смогла рассказать, что здесь нарисовано на картинке. Скласти з'язну розповідь. Да. Еще можно такой провести тест. Тут называется, что забыл нарисовать художник. Что не хватает? То есть ребенок должен помнить какие-то общедоступные образы предметов. Угу. Ну, давайте попробуем. Начнем с самого простого. Что здесь не хватает? Уха. Ну, зрозумійте, треба показати нашим глядачам. Уха не хватает. Так, що ось намальована тваринка без вушка, і дитина повинна відповісти, якої частини тіла у тваринки не вистачає. Так? А для цього треба знати, хто це, так, що це вовк. То есть это показывает уровень развития ребенка. Что здесь не хватает? Ну, угадайте, как раз. Тут не вистачає чогось. Ножки. Ну, це ще табуретка, тому не вистачає ніжки. І це треба, щоб дитина уважно подивилася і співставила із тими знаннями побутових предметів, які є в кожному, в кожній осі. Далі, картинки йдуть, усложняються. Що здесь забули нарисувати? Так, тут не вистачає маленького предмета, і дитині треба помітити це. Тобто від простого до складного. І це дуже просто батькам вигадати таке чи подібне завдання і показувати дитині. Ой, можна цю картинку? Алло, подивися погарно. Мічта кожного мужчини. Хлопці, покажіть, будь ласка. Крупно. Зараз твоя дружина побачить і зробить висновки відповідні. Подивись. Я скажу, що у мене був знайомий скульптор, от, який зробив таку от, дуже гарну жіночку, зробив скульптуру з гіпсу. Все нормально, вона виставлялася в художньому музеї навіть. І, а названня цього було «Ідеальна дружина». А ти чого тут перший власник? А я його питався, як твоя дружина, кажу, до цього. Ой, ти знаєш, каже, я розлучився. Ну, кажу, дурно працювався. Але це тема вже іншої передачі. А ми готуємо першочків до школи, у нас буквально одна-дві хвилинки, тому давайте узагальнимо і підсумуємо. Олю, нагадайте нашим глядачам, наскільки важливо працювати батькам з дітьми, готуючи їх до школи. Это действительно очень важно. Еще раз напоминаю, что ребенок, который идет в школу, он должен быть социально адаптирован, то есть уметь адаптироваться в коллективе, уметь исполнять какие-то дисциплинарные навыки, то есть высидеть на уроке полчаса, 20 минут, 45 минут, уметь общаться и со взрослыми, и с учителями, и с одноклассниками. И еще здесь очень важно, да, пусть ребенок не умеет что-то написать, но если ребенок умеет логически мыслить, отстаивать свое мнение, у него развиты навыки коммуникации, то он этому быстро научится. Все-таки почему я в основном уделяю много времени вот именно невербальным тестам? То есть академическим знаниям можно научить все-таки, а вот научить правильно высказывать свои мысли, правильно сопоставить что-то, уметь делать выводы. Этому должны учить его родители.
Дякую, Олю. Дякуємо вам. Да. Отже, перший клас для дитини та її батьків – величезне випробування. І чим більше батьки приділять уваги своїй дитині, тим легше їй потім буде у школі. І не тільки уваги, якщо буде такий психологічний контакт довіри між дитиною та батьками. Мабуть, тоді вже всі... Це обов'язково. Це з самого початку, як тільки ребенок... Так, він народився, так, всі будуть... Навіть не народився, а як жінка узнала, сім'я узнала, що у них буде ребенок. Отже, більше часу проводьте із своїми дітьми, і нехай вам щастить.